Час для новин на каналі. Події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів ЧСН у студії Станіслав Шемет. У випуску дивіться, зокрема, про таке. Гроші до літа Фрезеніусу таки погасять борги і дадуть аванс на півроку лікування. Квартира на колесах. Для атовців-волонтери змайстрували пересувний будинок, аби наші хлопці воювали з комфортом. За мужність та героїзм не зрадив переконанням, черкаського патріота відзначили державною нагородою. На порозі грип. Звідки чекати неприємностей і як убезпечити себе від недуги? Ключ до міцного здоров'я шукали наші журналісти. Комахоїдна екзотика на підвіконні. Колекцію хижих рослин збирає черкащанин Андрій Войтенко. Тепер про ці та інші теми докладніше. Фрезеніус не закриють. Сьогодні депкорпус облради таки виділив гроші на лікування пацієнтів приватної клініки. Зокрема, погасять 3-мільйонний борг та профінансують послуги гемодіалізу на майже 4 місяці. Хворі з нирковою недостатністю прийшли на засідання сесії, аби особисто впевнитися. Крига з кресла. Сьогодні на сесії обласної ради незвані гості. З плакатами «Ми хочемо жити, відстоювати своє право на здоров'я» прийшли пацієнти Фрезеніусу. Чтобы были прямые расчеты с, между администрацией и Фрезениусом, или администрация выделяет на областную больницу, а областная на Фрезениус. То есть вы понимаете, то, что это частная клиника, это не означает, что у больных разные права. Сьогодні обласна влада ухвалює бюджет на 2015-й. Там передбачені кошти на лікування пацієнтів Фрезеніусу. Загалом 11,5 тисяч. 3,5 тисяч на погашення боргу, ще 8 на оплату послуг на 4 місяці вперед. І ми спілкувалися разом із головою адміністрації і з міністром охорони здоров'я. Ми так само подивилися питання фінансування з державного бюджету і взагалі фінансування послуги. Платити саме за послуги, а не загалом за лікування, пропонувала Любов Майборода. Проте її пропозиція знайшла підтримку лише у половини депутатів, а цього замало для прийняття поправки. І в цій обласній програмі є таке формулювання, як послуга хворим, послуга з надання гемодіалізу. Тому я прошу саме в нашому рішенні вставити слово «послуга». Після кількох неприйнятих поправок до бюджету активістів уже не стримати. Вони вже не приховували емоцій. А тепер все скажіть, дорогі депутати, що цінніше, життя чи гроші? Ви нам кажете, нема коштів. Кошти є. То може давайте цінити життя. Люди говорять, Фрезеніус дає їм можливість жити повноцінно. Але ти ж лічити за границю своїх дітей, а ми не поїдемо за границю. Зробіть нам тут, щоб ми лічилися. Щоб інвестор з Германії до нас і давайте нам життя. Після годинного обговорення бюджет таки прийняли, а Валентина Коваленко наголошує, це можна було б зробити і без скандалів. Впевнена, окремі депутати підбурюють громаду. Важко дивитися на оцих людей, якими маніпулюють. І в нас були дуже гарні з ними контакти. У нас дуже багато було зустрічей із представниками від Фрезеніусу. І отут, бачите, знову ця колоднеча. Це просто безпосередньо починається знову вибори. Виділених коштів вистачить тільки до кінця червня, але обласна влада обіцяє, пацієнти Фрезеніусу без фінансування не залишаться. Яна Лимаренко, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин. Владо, служи народу, влада нова, проблеми старі. Ні, новому Чорнобилю. З такими плакатами громада Змошин та Яснозір'я прийшла сьогодні на засідання обласної ради. Вони вимагали заборонити будівництво 144 курників підприємства «Примуга нова» біля їхніх сіл. Активісти впевнені, що діяльність підприємства призведе до екологічної катастрофи. Бруд із курників – спеціальні пристрої видувають 96 разів на добу. За рік після таких прибирань сухих відходів накопичується близько 610 тонн, стверджують вони. Через кожні 15 хвилин включаються вентилятори розміром в діаметрі 3,5 метри. І на протязі 80 хвилин видувається все з курятника. Будемо говорити так. Я другого слова знайти не можу. Значить, вилітає у повітря сухий остаток, це білок, який готовий алерген. Вилітають феноли, вилітають солі тяжких металів, вилітають примікси. Голова облради Валентина Коваленко запевнила пікетників, вона вивчить згадану проблему.
Продовжуємо. Підтримати місцевих товаровиробників закликають черкащан депутати Черкаської міськради. Пропонують заправляти своє авто в обласному центрі, у найближчих маркетах купувати тютюн та алкоголь. Це, на їхню думку, покращить економічний стан обласного центру. Бюджет активно наповнюватиметься, відтак активніше ремонтуватимуться дороги та розвиватиметься соціальна сфера. Виробники вже обранці просять орієнтуватися на виготовлення місцевого виду палива. Кажуть, для аграріїв, зокрема, доречно буде виготовляти агропалети із соломи, брикети з деревини і соняшничиння. Це сприятиме також розвитку альтернативної енергетики. Дуже важливо сьогодні консолідовано і об'єднано нам всім попрацювати над економікою бюджету нашого міста. І у нас є на це абсолютно прості можливості, які в принципі, сьогодні ми хочемо запропонувати нашим мешканцям. Воно полягає в тому, щоб купувати в першу чергу черкаське і купувати в першу чергу в Черкасах. На Смілянщині правоохоронці притягнули до відповідальності посадовця-корупціонерку, повідомляє обласна прокуратура. Депутатка Костянтинівської сільради у жовтні минулого року проголосувала за надання їй дозволу на відведення в оренду на 49 років земельної ділянки для будівництва з подальшим правом викупу. При цьому жінка не повідомила колег про наявність конфлікту між її особистими майновими інтересами і депутатськими повноваженнями, чим порушила законодавчі вимоги. За даним фактом, Смілянської міжрайонної прокуратури складено та направлено до суду протокол про вчинення адміністративного корупційного правопорушення. Пересувний будинок для атовців, будівля на колесах з автономним освітленням, опаленням та бронезахистом уже за тиждень стане прихистком для батальйону територіальної оборони. Створили його під Черкасами, до роботи долучались волонтери, приватні підприємці та небайдужі містяни. Обійшлася мобільна споруда у 30 тисяч гривень. Перший лист заліза до основи мобільного будиночку, якою послугував каркас кузова КАМАЗу, приварили півтора місяці тому. Її підкрасили, її шліфували, привели в стан, зробили, поміняли ресури. Весь метал, який тут був, все заліпили до кучі і получився цей вагончик. Далі каркас зміцнили бронею, зсередини обшили дошками та обтеплили спеціальними матеріалами. Потім оснастили побутовою технікою. Усі робітники працювали безкоштовно. Ми дуже в захваті. Бачимо, наскільки наші кошти, які ми сюди перераховували, ви самі зможете подивитися. Це дуже, я не знаю, дуже слів не вистачає, наскільки ми в захваті від того, що зробили люди своїми руками. Нині ця кімнатка нагадує міні-квартиру, вона на 8 ліжок. Тут є газова плита, кухонна шафа і навіть телевізор. Освітлюється така пересувна квартира автономно від акумулятора. Обігріває приміщення камін. Він працює і на дровах, і на вугіллі. Ніхто не замерз. Кухня для продуктів, для посуди, ящиків. Розробники говорять, працювали над пересувним будиночком півтора місяці. Всі роботи проводили на базі одного з підприємств під Черкасами. Кошти зібрала громадська організація «Черкаський союз учасників АТО». Усі учасники своїм творінням задоволені, тому планують створити ще кілька подібних квартир на колесах. Дуже багато людей, до яких ми звертаємося, і ні один із моїх колег по малому бізнесу ніхто ні в чому ніколи не відказував. Будь-яку просьбу все виконували. Тобто це не тільки наша фірма, а дуже багато людей було в цьому задіяно. По завершенню робіт будинок освятили, щоб Боже благословіння захистило бійців та їхній прихисток від ворога. Яна Вимиренко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин. Черкащанин Петро Горбатенко отримав державну нагороду – медаль «Незалежність України 3-го ступеня». Високу відзнаку бійцю добровольчого полку «Азов» вручили за проявлену мужність та героїзм у зоні АТО. Петро вирішив воювати за Україну із перших днів загострення конфлікту на Сході. Нагадаємо, про свої патріотичні переконання молодий студент-історик заявляв не раз. Так, під час проводів на фронт восени минулого року черкащанин сказав. По духу воїн, а так чоловік, я повинен був там бути. Там, розумієте, це моя земля. І там говорять, ви прийшли на нашу землю, Донбас. Та ні, Донбас – це наша земля. Так що я ні клапки не збираюся, жодного шматочка землі віддавати комусь.
Майже 6 тисяч жителів області захворіло минулого тижня на грип та застуду. Проте лікарі заспокоюють, на Черкащині епідемічний поріг не перевищено. Чого не скажеш про сусідню Київську область? Звідти епідеміологи якраз і чекають неприємностей. Ключ до міцного здоров'я шукали наші кореспонденти. Хворіти неприємно, а лікуватися витратно. В санепідемстанції говорять, щотижня в області опиняється на лікарняному ліжку від 5 до 6 тисяч черкащан. З початку епідемічного сезону на території Черкаської області перехворіло на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип понад 111 тисяч осіб. Це складає десь 8,8% від загальної чисельності населення. В основному у нас хворіють діти до 17 років, на їх долю припадає десь 63%. Світлана хворіє часто, починає кашляти з осені, а побороти хворобу остаточно вдається тільки навесні. Говорить, не допомагає ніяке лікування. Я дуже часто хворію, все перепробувала, пила чай з лимоном, з медом, пила також таблетки, приймала і ходила до лікаря, взагалі нічого не допомагає. А лікарі говорять, хвороби потрібно не лікувати, а попереджати. Серед найбільш доступних профілактичних засобів – імуностимулюючі препарати, вітаміни та загартовування. І не варто ігнорувати щеплення від грипу. Найбільш ефективним способом профілактики є вакцинація. Вакцина випускається щорічно нова, відповідно до тих штамів грипу, які передбачаються бути чинниками епідемії в той чи інший період на конкретній території. Тому це вакцина, яка кожен рік є новою. А спортсмени говорять, здоровий спосіб життя – найкраща профілактика. Андрій не має шкідливих звичок та займається спортом, тому грип йому не страшний. Охоче ділиться з нами своїми секретами. Во-первых, это здоровое питание, это основа. Во-вторых, конечно, это занятие спортом. Не важно, каким видом спорта заниматься, важно систематически заниматься спортом. Это я советую всем, это побольше пить воды. Это помогает обмену веществ, выводит шлаки из организма, да, и здоровое питание. Это зелень вся зеленая, то есть это мясо белое желательно. Дбати про тіло та не забувати про душу рекомендують психологи. Кажуть, чимало залежить від емоційного стану людини. За статистикою, більше хворіють ті, хто постійно перебуває у перегніченому стані та депресії. Хороший настрій – ключ до міцного здоров'я. Люди, які за натурою є оптимістами, мають кращий імунітет. Тому що наш оптимістичний настрій покращує і гормональну систему, і підвищує захисні сили організму, покращує наш фізичний, відповідно, життєвий тонус, робить нас більш опірними до різних життєвих негараздів і у тому числі до інфекцій. Отже, слід робити ставку на профілактику. Втім, якщо вам не вдалося уникнути недуги, за перших же ознак захворювання варто звертатися до лікаря. Медики проти самолікування та наголошують, тільки фахівець зможе визначити, які ліки призначити пацієнтові, щоб швидко подолати хворобу. Яна Лимиренко, В'ячеслав Ромадан, Олег Кураш, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин. Навчання на роботах. У черкаських школах планують запровадити робототехніку. Вона допоможе учням швидше опанувати шкільну програму, сподіваються освітяни. Відповідну ініціативу запропонувала обласна рада спільно з компанією-розробником. Новітні технології вже були представлені у Харкові, Одесі та Запоріжжі. Нині їх випробовують у Черкасах. Завдяки таким роботам школярі з легкістю опанують фізику, математику, інформатику та логіку. Машини в ігровій формі пояснюють основи складних предметів. І навіть першокласники зрозуміють такі уроки, впевнені розробники машин. То, що ми бачимо, це не іграшка. Ну, для першого знайомства це можна порівняти з комп'ютером. Якщо так, перше знайомство – це комп'ютер. Але тут і інженіринг, і програмування, і придумати, як він повинен виглядати, розумієте, яку треба мати інженерну думку, щоб без схеми дитина могла скласти модель, яка повинна виконувати певні задачі. Ці роботи – розробка студентів-третьокурсників Черкаського державно-технологічного університету спільно з компанією-виробником. За них конструктори у міжнародній виставці з роботехніки отримали 6-те місце. Нині новинку техніки пропонують випробувати з навчальною метою. Ми пропонуємо, розглядаємо існуючі
шляхи для, ну, в сучасному світі для вирішення цих задач. Аналізуємо з дітьми, тобто розмовляємо, це є презентація, це є відеоматеріал, мультимедійний матеріал, а також фото. І ми отримуємо необхідні знання. Це формули, це теорія з тої ж фізики, з тої ж математики. З цими роботами вже познайомилися у 80 країн світу, а також в Харкові, Одесі, Запоріжжі. Черкаські чиновники, вивчивши можливості машин, вже готові закупити їх для місцевих шкіл. Для цього в обласному бюджеті заклали 700 тисяч гривень. Ми будемо лобіювати це питання ще на державному рівні, щоб держава виділяла так само в вигляді освітньої субвенції кошти на науку, робототехніку. У нас всі можливості для цього є. Посадовець пояснив, роботи з'являться в навчальних закладах, щойно депутати обласної ради підтримують цю ініціативу. Світлана Шраменко, Лідія Меланіч, Ірина Гілюк, Максим Драбінога, Черкаська служба новин. Я ілюстратор. Конкурс із такою назвою стартував в Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва. Присвятили його 80-річчю Василя Симоненка, а участь у творчій акції можуть взяти вихованці мистецьких шкіл та студенти факультетів мистецького спрямування. Молодь має створити ілюстрацію до обраного на власний розсуд твору Симоненка. Роботи приймають до 6 квітня, а переможців оголосять вже 16-го після обговорення конкурсної комісії. Ілюстраціями, які будуть виконані до творів Василя Симоненка, ілюструвати книгу, збірку поезії Василя Симоненка, яка планується, планують випустити в одному із черкаських видавництв. Мене дуже цікавить творчість Василя Симоненка. Це дуже цікавий поет, дуже багато різноманітних віршів на різну тему. Конкретно ця ілюстрація на вірш «Світ, який мережево казкове». Шевченківська Україна очима дітей майже 500 картин, створених вихованцями художніх шкіл області, презентували у Черкасах. Вони виконані у різних жанрах, стилях та техніках. З авторами робіт спілкувалися наші кореспонденти. Моя картина називається «Садок вишневий коло хати». Я намалювала цю картину, вона мені запропонувала її намалювати моя вчителька. Учениця Драбівської школи мистецтв, другокласниця Вікторія, здобула обласну художню премію імені Данила Нарбута першого ступеня. Її сонячна картина, як і вся виставка, сповнена віри в добро. Представлені в музеї твори свідчать, черкаські діти вигадливі і з оптимістичним світобаченням. Розвиток, її становлення як особистості відбувається саме в дитинстві. І ці роботи саме показують, наскільки світлі, наскільки наші діти позитивні. Картина Ірини Фуркало має назву «Червона хата». Над композицією учениця художньої школи імені Нарбута працювала більше 2 місяців. Розповідає, зобразила хату, що розташована в музеї під відкритим небом в Києві. Червоний колір обрала через бажання експериментувати. Треба щось було спробувати нове, то звичайно пастелю на темному фоні малюють, а це треба було на червоному спробувати. Щось новеньке треба. Виставка, що триватиме до середини квітня, є доброю нагодою для дітей проявити себе. Вперше захід провели 20 років тому. Відтоді щороку рівень майстерності учасників постійно зростає. Досвідчені митці відзначають, кожна з 478 робіт є художньо-вартісною. Те, що я побачила, твори абсолютно самобутні, неповторні, як станкові дитячі твори. Вони потрібні для того, щоб діти навчилися думати, навчилися виражати свою думку. Олеся Омельченко, Олег Кураш, Черкаська служба новин. Колекцію хижих рослин збирає черкащанин Андрій Войтенко. Комахоїдними квітами він захопився декілька років тому. Першу рослину випадково придбав у гіпермаркеті. Нині у кімнаті Андрія проживає близько 20 різновидів незвичних квітів. Серед них найпопулярніші – росички, саренці та мухоловки. Доглядати за такою екзотикою не складно. Своїх улюбленців колекціонер підгодовує комарями, мухами і кормом для риб. Влітку від такого сусідства, каже, лише одна користь. Рослини приманюють та відловлюють всю живність, яка залітає у кімнати через відчинені вікна. Хлопець мріє створити оранжерею хижих рослин, аби кожен міг побачити таку екзотику на власні очі. З кормежкою проблем менше, ніж якщо завести кошку, наприклад. Тобто кормити їх регулярно, прямо постійно не потрібно, по той причині, що це не млекопитаюче, не теплокровне, це рослина. Тобто
Для них это не еда в привычном смысле, им калории не нужны. Еда для них – это минеральная подкормка. Така картина дня. Прикмети часу у випусках ЧСН о 16, 19, пів на 10 вечора. У цьому ще про спорт і погоду. Миру і злагоди у вашій оселі. До зустрічі. Мої вітання, новини спорту в ефірі Черкаської служби новин. Черкаський Дніпро розпочав свій турецький збір. Після кількох днів роботи на турецьких полях черкасці провели перший з чотирьох запланованих спарингів. Перший матч команда Столовицького зіграла проти клубу з першої ліги Китаю «Ентерпрайзес». У результативному матчі вольову перемогу оформили дніпряни, які вже на 10-й хвилині поступалися 0-2. І в результаті команда «Дніпро» перемогла 4-3. Цікаво, що 3 з 4 голів черкасців провели футболісти, які приєдналися до команди у міжсезоння. Так, свій перший гол за команду провів центральний захисник Олександр Сафонов. Також відзначилися Кошадзе і Мединський. Ще один гол на рахунку Бушмана. У суботу дніпряни зіграють проти казахського «Акжайка». Гравці МАФ провели тренування для юних одноклубників. 10-річні баскетболісти, які лише починають займатися спортом, тренувалися під керівництвом справжніх професіоналів. В гості до юнаків прийшли гравці черкаських МАФ. Повноцінне тренування і баскетбольний турнір – таким видався вечір для черкаських школярів у компанії «Профі». Як це було, бачив В'ячеслав Лопушанський. Цього сезону баскетбольна школа черкаських МАФ пішла на розширений набір. Мова йде про наймолодших юнаків школи, а це 10-річні хлопці. Попри те, що ці гравці через свій вік не можуть виступати в юнацькому чемпіонаті України, вони професійно тренуються вже протягом 5 місяців і приймають участь у кількох черкаських турнірах. Сьогодні такий особливий день, бо прийшли ігроки клубу черкаських МАФ, і мені дуже подобається. Справжнім здивуванням для юнаків, які лише почали займатися баскетболом, став візит гравців черкаських МАФ. Ешлі Хеймлтон, Євгеній Ткаченко та Олександр Кобець були делеговані на зустріч з юнаками не просто як зіркові гості, а ще як тренери. Навчити чогось нового – головне – підкріпити бажання займатися баскетболом. Таке головне завдання було поставлено перед тріо форвардів клубу. Словом, цього разу баскетболісти провели не звичний майстер-клас, а справжній баскетбольний розбір. Первые шаги в баскетболе и начиная с мастер-классов таких мастеров, как Эшли Хэмилтон, я считаю просто жизненно необходимы для этих ребят, которым им показывают своим примером, что мы делаем, как мы учимся и к чему надо стремиться. Традиційно нестримним та емоційним на майстер-класі був Ешлі Хеймлтон. Попри те, що британець фактично нічого не розуміє українською, він прекрасно користувався міжнародною мовою емоцій та жестів. Значно глибше про баскетбольну науку намагався розповісти Олександр Кобець. Він, як вихованець баскетбольного клубу «Черкаський МАФ», прекрасно розуміє, наскільки важливі подібні зустрічі. Це дуже важливо для їх саморозвитку. Детям очень приятно видеть в детстве, как к ним приходят на секцию, то есть баскетболисты-профессионалы, которые показывают им немного, что и как делать, и это очень полезно для них. Заняття у стінах факультету фізичного виховання Черкаського національного університету тривало більше години. За цей час баскетболісти встигли поговорити про теорію, провести низку баскетбольних конкурсів, а головне – зіграти у баскетбол. Уже сьогодні у юнаків, які лише почали займатися баскетболом, майже збулася мрія. Вони в одній команді з гравцями, на яких приходять дивитися кожного домашнього туру. В'ячеслав Лобушанський, Микола Назарчук, ЧСН «Спорт». Вже сьогодні у Чехії відбудеться урочисте відкриття легкоатлетичного чемпіонату Європи 2015 у приміщенні. Нагадаємо, на важливий для української збірної старт поїхали 24 атлети. Серед них – колишні черкащани В'ячеслав та Юлія Олішевські. Також за медалі у Празі буде змагатися Вікторія Ніколенко. Нагадаємо, В'ячеслав Олішевський на цьому старті буде бігти 800 метрів, а Юлія Олішевська та Вікторія Ніколенко бігтимуть естафету 4x400 метрів. Разом з ними у цій команді буде Наталія Пігіда та Аліна Логвиненко. На цьому у нас все. На все добре. Побачимось.